5 хвилин на самооборону відначан навчають, а зам самозахисту. Для цього на набережні Рошен розгорнули тренувальний майданчик. Спочатку показові виступи, а далі кожен сам обирає, з яким майстром та якому виду бою навчатись. Майстер-клас від колективу «Коловрат». Його учасники вивчають бойове мистецтво айкідо. Тренер Євген Дмитрієв зізнається, це філософія. Головне – знешкодити, а не нашкодити. Якщо брати конкретно самозахист, доволі мало часу – 2-3 місяці. Якщо вивчати як мистецтво в повному обсязі, з філософією, таке, там, всіми речами, ну, це більш довгий час. Півроку, рік, але все одно треба продовжувати. Це постійна практика. Ну, звичайно, на вулиці бувають різні люди і буває час, коли тобі приходиться застосовувати свої знання. Серед глядачів не лише чоловіки, а й дівчата. Та й на майданчику прекрасна половина людства доводить, за тендітністю ховається велика сила. Тримати в руках зброю всіх охочих вчать представники батальйону «Азов». У нас саме на нашому столі проходить зборка-розборка АК. Всіх бажаючих навчаємо, все показуємо, пояснюємо, що як працює. З легкістю зібрати автомат вдається Яні Спіріні. Дівчина певна, коли мова йде про оборону країни, не може бути поділу на чоловіків та жінок. Дівчина також може захищати свою країну. Тобто, мені це цікаво. Якби з дитинства пістолетики, машинки, але не кукли. Подібні акції будуть організовані в усіх містах України, аби навчити людей самозахисту та володіти зброєю. Ірина Дідухо, Олег Літвінцев, новини телеканал Віта.